Знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 12-й годині біля пам'ятника Шевченку у Тернополі з нагоди 158-ї річниці перепоховання поета вшанують його пам'ять. Там відправлять панахиду, виступатиме Тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського, який виконає заповіт і реве та стогне Дніпр широкий на слова Шевченка. Також на бандурі гратиме Дмитро Губ'як, заслужений артист України. Про це повідомив начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шоргей. Більше про це розповімо о 13:30. Тарас Шевченко помер у віці 47 років у Петербурзі, там його поховали на Смоленському кладовищі. А за 58 днів на прохання близьких поета, які вважали, що потрібно виконати його волю і поховати так, як він написав у поезії заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій. Прах Шевченка 22 травня 1861 року перевезли в Україну і перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Близько 20 державних нагород від президента України вручать сьогодні бійцям Тернопільської окремої артилерійської бригади. Протягом 7 бійців військовослужбовці підрозділу перебували в зоні операції об'єднаних сил. Урочистості з нагоди їх повернення відбудеться сьогодні о 10-й годині на території Тернопільської військової частини, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Також відзнаки будуть від голови Тернопільської обласної державної адміністрації, грошові нагороди від голови обласної державної ради, а також від міського голови. Протягом 7 місяців військовослужбовці успішно виконували завдання за призначенням на сході України. Повернулися усі без втрат техніки та особового складу. Далі військовослужбовці підуть у відпустки, у когось запланована реабілітація, а потім на полігонах проведуть бойове злагодження у складі своїх підрозділів, аби підтвердити як уже набутий професіоналізм, так і закріпити навички у своїх спеціальностях. Благодійний марафон стартує сьогодні о 18-й годині на театральному майдані Тернополя. Дистанція забігу – 1 кілометр 600 метрів. Маршрут – театральний майдан, вулиця Грушевського, готель Тернопіль, Руська, ЦУМ, театральний майдан. Організатори марафону збирають благодійні кошти, щоб придбати апарат імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру Тернополя. Вартість апарату – 50 тисяч гривень. Уперше марафон заради добра тернополянки Ната Бенчі Вікторія Фаріон провели у 2015 році. Тоді вони збирали кошти на електроцефалограф для Тернопільської обласної клінічної лікарні, повідомила Ната Бенч. Нам вже вдалося завдяки партнерам зібрати близько 38 тисяч гривень і завдяки марафону, який відбудеться сьогодні ввечері, дуже сподіваємося, що нам вдасться зібрати усю суму для того, щоб одразу придбати апарат для імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру для діток. Ми дуже сподіваємося, що на марафон прийде кілька сотень людей, тому що дуже багато охочих погодилися, розповідали, що будуть приходити колективами, компаніями і спортивні школи долучаються. Тому ми дуже сподіваємося, що цей марафон буде значно масовіший, ніж за попередні роки. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 335 разів, госпіталізували 100 людей. У Тернополі за добу було 160 викликів і до медзакладів доставили 45 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила медсестра Марія Вовчук. Сьогодні о 17-й годині відбудеться завершальне засідання у справі про вбивство таксистки Євгенії Кордупель. Як повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова, суд має надати останнє слово обвинуваченому Олександру Дегтяру та оголосити вирок. Більше про це у сюжеті нашої кореспондентки Любові Гадомської дивіться о 20:30 на нашій сторінці у Фейсбук. Убивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Кордупель Інна Радібова.
На минулому засіданні, яке відбулося 20 травня, суд заслухав останнє слово обвинуваченого Петра Лукача. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі у селах Боришківці, Вигода, Окопи, Трубчин, Білівці з 9 до 17 години. У Збаразькому районі у селах Бодаки і Добриводи з 9 до 17. У Зборівському районі у селах Білокриниця, Гаєростоцькі та у Зборові з 10 до 17. У Козівському районі у селі Потік з 10 до 17. У Кременецькому районі світла не буде у селах Іква та Івання з 10 до 16. У Лановецькому районі в селі Синівці з 9 до 17. У Монастириському районі в селах Вістря, Тростянці та Заставці з 9 до 17 години. У Підволочиському районі у селах Лисичинці, Оріховець, Колодіївка з 9 до 16. У Підгаєцькому районі у селі Юстинівка та на хуторі Червень з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Татарська в приватному секторі з 9 до 13. В Тернопільському районі в селах Підгородні та Прошова до 24 години. У Чортківському районі у селі Заболотівка з 8 до 17 та у Шумському районі у селах Піщатинці і Темногайці з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 9. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося, четверо немовлят, дівчинка і три хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося п'ятеро немовлят, три хлопчики і дві дівчинки, розповіла медсестра Іванна Баранець. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 8:30.